Пане Руслане, я хотів би попросити вас, ну от з позиції уже власне людини, яка включена напряму в те, що аналізує Інститут дослідження війни, можливо, підсилити якісь моменти, можливо, зауважити, що щось виглядає дещо інакше із такої перспективи. Що відбувається на вашому напрямку фронту, Який висновок про зусилля ворога можна зробити із близької перспективи? По нашому напрямку традиційно тут зберігається найбільша концентрація особового складу і техніки противника, в тому числі передової. Сучасної постійно ведеться аеророзвідка. Ворог намагається безуспішно атакувати пішими порядками, пішими атаками, штурмами позиції, в тому числі і нашого батальйону. На сьогоднішній день ворог проводить, ну, робить певні висновки, вчиться, і сьогодні вже піших атак менше, значно, зокрема, там, де наш батальйон стоїть, але дуже активно почали використовувати скиди дронів, скидають гранати, боги безпосередньо на передові позиції, ВОПи, що завдає певних проблем нашим підрозділам. По інформації від бійців Легіону Свободи, які на інших напрямках, найбільша проблеми зберігаються в напрямку Масютівка, Серебрянське лісництво, Білогорівка, але, як тут зазначено вже і в тому звіті, всі атаки ворога успішно відбиті, ворог відкинутий, зазнав втрат в особовому складі і техніці. Ну і дійсно можна підтвердити, що далекобійною артилерією знищуються великі склади з боєприпасами і з технікою, їхні ремонтні бази окупантів, зокрема в місті Креміна Луганської області та інших містах. Було внесено вогневе ураження по населених пунктах Площанка, Червонопопівка, де концентруються окупанти, їхній особовий склад. Ну і зберігається висока інтенсивність обстрілів, і ці обстріли тривають не тільки з артилерії РСЗО, також ворог активно використовує штурмову авіацію і реактивні ракети великої дальності С-300, просто ними луплять по селам. Тому я б описав, що ситуація, ну, постійно напружено на всій ділянці фронту, але завдяки зусиллям Збройних сил, героїзму і професіоналізму лінія оборони, вона абсолютно стабільна, ситуація контрольована, і ворог, і навіть в деяких місцях є незначне просування Збройних сил, посадка за посадкою, метр за метром, звільняємо українську землю, Луганщину і Донеччину. Пане Руслане, ви згадали про обстріли, зокрема, ракетами С-300. Скажіть, будь ласка, а це от такий терористичний тиск росіян? Тобто вони обстрілюють населені пункти, чи вони С-300 намагаються вразити позиції ЗСУ? Ну, вони б'ють по логістичним шляхам. Чесно кажучи, не розумію логіки бити по селам пустим, де нікого немає. Вони просто б'ють по полям, по іншим, ну, по населених пунктах, де нікого немає. Загалом С-300, вона призначається для, ну, ППО, це ракета, зброя для протиповітряної оборони. Можливо, пов'язано з тим, що інших ракет у окупантів немає, вони їх перепрограмовують на те, щоб хоч якось принести шкоду Збройним силам. Здебільшого ці ракети, вони не є точними, здебільшого вони не попадають по цілям, але окупанти також атакують прифронтові місця, зокрема, дуже часто обстрілюють Краматорськ і Слов'янськ, і при високій щільності забудови ці ракети попадають в жилі будинки і спричиняють до загибелі цивільне населення. Це єдине, що може зробити цей сатанинський ворог, який не може здолати Збройні сили на полі бою, бити таким чином ракетами С-300 по цивільних будинках. Пане Руслане, авіацію, як використовує Росія її? Це скидання на певній відстані
від фронту ще до зони дії української ППО керованих авіабомб, чи це намагання пробратися ближче до фронту і наражаються на небезпеку, як от ми чули прям кілька днів, наприклад, що російські вертольоти збивали українські збройні сили? Ну, досить активно вони використовують авіацію, в тому числі скидають тяжкі некеровані авіабомби типу ПАП-500 та інші, застосовують крилаті ракети класу повітря-земля. От, і таким чином активно використовують це, як і штурмові гвинтокрили типу К-52, МІ, які стріляють нуклами. Так і винищувачі СУ, Міги там та таке інше. Можливо, тобто насправді вони навіть опиняються в зоні там, не знаю, досяжності стінгером, припустимо, або що ідуть на ризик, коли хочуть скинути ту ж некеровану авіабомбу. Так, звісно, ідуть на ризик. Періодично авіація збивається. От, ну тут уже залежить від майстерності ПВО. На нашому напрямку з тим все добре. Угу. Як багато російських сил зосереджено? Чи видно зараз рух, чи посилюють, чи привозять нову техніку? Те, що можна оцінити з українського боку, і, звісно, не відкриваючи якихось військових таємниць. Ну, в кількісному складі сказати важко. Ми можемо користуватися інформацією з відкритих джерел, зокрема там карти Deep State, де бачимо, які підрозділи стоять на цьому напрямку, яка їх кількість, то інтенсивність тих підрозділів, які знаходяться тут, вона навіть більша, ніж в Бахмуті, але тут дещо краща оперативно-тактична обстановка. Ну і те, що також бачимо з відкритих джерел, те, що бачимо ми, якраз саме передові зразки техніки також в кремінських лісах були вже знищені, зокрема БМПТ «Термінатор», танки їхні нові. От, вони тут також використовуються, і значна частина їх також знищується далекобійною артилерією в самому місті Креміна, що теж дуже допомагає нам на передовій. Що стосується самої лінії зіткнення, тут в основному йде війна дронів, танк, міномет, в танкові обстріли, орки також намагалися технікою заїжджати, вся їхня техніка була спалена на близькій відстані, і вони зараз б'ють саме з закритих вогневих позицій танками. Ну, але це дуже дійсно страшна річ, і танки завдають великої шкоди. Тобто на лінії зіткнення тут така обстановка. Угу. Ви згадували про дрони і скидання мін, припустимо, із дронів. Скажіть, будь ласка, а це спеціалізована техніка, це, власне, військові дрони, чи це таке пристосування чогось під військові потреби? Це кустарна робота росіян, чи це продукт російської промисловості? В основному це дрони Mavic, які там китайські дрони побутові, які що з нашого боку, що з їхнього, найактивніше використовуються на лінії бойового зіткнення. Але також це дрони камікадзе, ФПВ дрони, які складаються там мало не в гаражі. От, і цим також і в Україні потрібно займатися, тому що це має бути масово. Це повинно підтримуватись державою, Міністерством оборони, щоб якомога більше таких дронів поставити на промисловий потік, підтримувати ініціативи якихось аматорів, які вміють це робити, складати. Там насправді нічого складного немає, і це має бути масово. Чим більше буде дронів, і камікадзе, і скидів, тим більше ми збережемо свій особовий склад, своїх бійців, воїнів ЗСУ, що для нас є найбільш цінним, і можемо більше знищити ворогів. Тому у росіян, вони, якщо брати початок війни, де вони майже не використовували ці дрони, тупо йшли там в лоб в атаки і були всі знищені, то зараз вони навчаться на помилках і використовують такі технології передові. Тому що, напевно, що і свої ванюшки у них уже теж закінчують.
Пане Руслане, і важливий теж момент. Я розумію, що саме дрони – це та техніка, яка багато, часто, швидко втрачається на фронті, яка потребує поновлення, нового постачання. І я розумію, що тут Збройні Сили України значною мірою покладаються і на волонтерів, які збирають гроші, які купують таку техніку. Чи є у вас такий зв'язок із волонтерами? І зараз, власне, ви маєте можливість звернутися до наших глядачів, якщо на вашому напрямку, у ваших підрозділів, з якими ви контактуєте, з якими поруч служите, є потреби у чомусь, що можуть забезпечити волонтери? Так точно. Я, по-перше, хочу подякувати всій волонтерській армії, яка допомагає нашому батальйону. Просто без вас, особливо на початку війни, ми просто не справились. І завдяки дронам, які ви нам знаходите, скидаєтесь грошима і купуєте, ми просто врятували величезну кількість бійців. І ці дрони, які коригували вогонь по техніці ворога, і було знищено завдяки вам, завдяки вашим пожертвам і дронам, які ви нам дали, було знищено десятки одиниць техніки та сотні одиниць ворожої піхоти. Загалом потреба в дронах постійна, тому що дрони знищуються вогнем ворожим, і дрони витягуються дією ворожих ребів. От тому так чи інакше, але в середньому там раз в тиждень дрон типу Mavic 3 він втрачається. Також тому потреба в них є постійна, і будемо вдячні, якщо від всіх бійців Легіону Свободи будемо вдячні, якщо далі продовжиться наша з вами співпраця. І також потрібен дрон типу Mavic 3 Thermal, який бачить вночі, адже на нашому напрямку бувають часто і нічні штурми. От, і цей дрон – це єдині очі, які вночі ми бачимо ворога і його дії. От, ну і також це є потреби нашого батальйону, але і є потреби і бригад в дронах оперативно-тактичного рівня, таких як «Лелека», такі як більші, які можуть літати на 100 кілометрів і коригувати вже, виявляти цілі противника в тилу, що дає можливість знищити його техніку і БК саме в тилу і не допустити її на передову. Дякуємо всім волонтерам, ви найбільша опора Збройних Сил України. Спасибі величезне вам, дякую за розмову. Я сподіваюся, що цей заклик доходить до адресата, інформація отримується. Упевнений, що зараз уже після на 15-му місяці війни фактично повномасштабної зв'язки налагоджені і на рівні батальйонів, але навіть відкритий такий заклик теж не буде зайвим. Руслан Андрійко, боєць Легіону Свободи, був на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ». Я дуже дякую вам за сьогоднішню розмову. Сили, витримки, бойової звитяги і доземний вам уклін.